Плачуть вулиці дні, непобілені, на проспектах розлізлих ночей, струн, стригання, виорі з глин їх, і стегмить, і пульсує з мощей світло. Плачуть вулиці, виглядаючи із картярських будинків спокус у цей простір, якого не мають вже, але тулять до серця та вуст, плачуть болями, воз'єдинені, і лаштуються в стрій на час, окрізь стін та перед тінями уриваю.